Весільний марш лунає біля хати, високо в небо дзвони його б'ють. Радіє серце і батька, і мами, любиму дочку заміж віддають. От і прийшла щаслива та година, летить дитина з рідного гнізда. Ми хочемо, щоб її благословила своїм покровом мати Пресвята. Ми хочемо, щоб рідна ваша доня лише щастя принесла на ваш поріг. Рушник хай стелиться на долю, а молодята хай живуть у мирі, злагоді, любові. Я не знаю, а що далі робити?